На публічних слуханнях аналізувалась результативність регуляторного акту щодо маршрутної мережі пасажирського транспорту в місті. Це рішення було прийнято ще у квітні, за цей час доопрацьовувалось двічі. Ще під час першого оприлюднення до відділу транспорту і зв'язку виконкому міськради надійшло 83 пропозиції, більшість з яких була взята до уваги. В першу чергу розглядались звернення громадян та перевізників суб'єктів господарювання з питань коригування міської маршрутної мережі пасажирського транспорту. Що враховувалось при затвердженні цих пропозицій, було роз'яснено під час публічних слухань. Кількість звернень громадян з питань коригування міської маршрутної мережі пасажирського автотранспорту, а також звернень перевізників суб'єктів господарювання, на яких поширюється дія акта, питань коригування міської маршрутної мережі. Розробникам було спрогнозовано, що поступово, починаючи з 2014 року, очікується зменшення кількості звернень як суб'єктів господарювання, так і мешканців міста, які користуються зазначеним видом послуг. Вже у період базового відстеження, яке розпочало з 15 жовтня і триватиме до 17 листопада, до виконавця надійшло 10 нових звернень. У них містилися побажання як громадян з віддалених районів міста, так і автоперевізників. Подовження тролейбусного маршруту номер 23, станція Рокувата, площадь Визвання до площі Товстого. Це перша така пропозиція. Автобусний маршрут номер 243, зупинка автовокзал, вулиця Тухачевського, направити по кільцю через вулицю Гагаріна, Блюхера, Косіора, Костенка, Гагаріна. Також була пропозиція виключити з маршрутної мережі автобусний маршрут номер 108, вулиця Електроніка, гіпермаркет, епіцентр. Маршрут номер 203, площа Визволення, вулиця Дніпропетровське шоссе, подовжити через проспект Карамаса до вулиці Електроніки. Змінити схему руху маршруту номер 240, площа Визволення, вулиця Ватутіна, по вулиці Ілічівська з виїздом на вулицю Волгоградську біля ДАІ. Чи будуть затверджені усі ці пропозиції, залежить від результатів аналізу доцільності подовження маршрутів з урахуванням їхньої економічної складової та ефективності пасажирських перевезень у кожному конкретному випадку.